Алло, добрий вечір. Мої вітання, вельмишановний Роман Андрій. Дякую, Петро Олексійович. Сьогодні привітати тебе, друже, з днем народження. Дякую, це другий рік, як несподівано, але приємно. Думаю, що коли є приємні несподіванки, воно тільки на користь. Я з приємністю згадую нашу з тобою спільну роботу. Я згадую її дуже часто. Я бачу ваші коментарі абсолютно щирі і справедливі. І не маю щастя перед вами. Так що хочу привітати, побажати щастя, добра, здоров'я, реалізації того величезного креативного потенціалу, який ви маєте, і який ви спрямовуєте на розбудову нової класної європейської держави. Дякую, Петро Олексійович. Дякую. А я хотів би вас попросити все ж таки записати інтерв'ю. Я вже в Цеголка просив на днях. Ну, знаєш, у нас таке, що все, що добре, це я, все, що погано, це Цеголка. Він мені про це не казав. Так що? Ну, значить, я буду перший, хто вам про це сказав. І давайте якось запишемо цікаве інтерв'ю. Давай, я думаю, що пошукаємо цю можливість. Мені це буде з великою приємністю. І мені. Дякую за привітання. Дуже дякую, Рома. Тримайтеся. Раді тебе повчути і всіляких тобі гарантів. Дякую. Дякую. Так, до побачення. Отак от. Отак от. Я хотів би зрозуміти, зараз він починав на ти. А в мене є селфі, як ти говориш. Селфі відео, як ти говориш з президентом. Він починав на ти, а потім десь всередині розмови перейшов на ви. Це йому маякнули, типу, ані в ефірі.